Визнати проблему. Під таким девізом пройшла зустріч, присвячена нарко- та алкозалежним людям. На Рівненщині цій проблемі приділяють вагому увагу. В даний момент у нас на реабілітаційному центрі, в нашому, проходить порядка 30 чоловік реабілітацію. Десятки людей, які пройшли успішну реабілітацію, вилікувались, виздоровіли і сьогодні живуть свободною, трезвою життю. Проте не так легко вилікувати залежну людину. Ірина Волошина працює психологом у реабілітаційному центрі «Здорова країна». Каже, лікування проходить у декілька етапів. Перший – це адаптація та нормалізація фізичного стану хворого. Після того йде інвентаризація, так, діагностика його психологічних захистів, такі як заперечення, витіснення, мінімізація. Так ми аналізуємо його історію вживання і показуємо, що де було і чим вона закінчилась. Аналіз його там дій. Потім це також важливо, знаєте, для залежного важливо розуміти, хто він. Часто вони навіть не намалювати себе не можуть себе охарактеризувати. Найбільшою проблемою, вважають фахівці, є небажання залежних людей звертатися за допомогою. У благодійному фонді «Наше майбутнє» офіційно на обліку стоять понад 900 ін'єкційних наркоманів. Оціночна ж цифра таких людей у області – понад 5 тисяч. Люди не стають на облік. До нас в організацію ми працюємо із споживачами і лише із споживачами ін'єкційних наркотиків, ті люди, які вже в проблемі. Ми, наша організація, робить все, щоб люди не заразилися ВІЛ-інфекцією, гепатитами. Тобто ми робимо обмін шприців, ми їх убезпечуємо те, що тим чистим інструментарієм ми їх тестуємо. Але ця проблема є надзвичайно велика, тому що кожна дитина, яка споживає неін'єкційно, в якийсь момент вона перейде в ін'єкційне споживання. Тим не менше, кожна залежна людина може вилікуватися, впевнені фахівці. Для цього потрібно докласти чимало зусиль, як спеціалістам, так і хворим та їхнім сім'ям. Павло Невесенко, Дмитро Грабовський. Випуск новин.